Так, на вулиці Пирогова видозмінений будинок старенький. Якщо я не помиляюся, десь я зустрічав інформацію, що це будинок для убогих римо-католицької віри. Ну, прототип престарілого, я так розумію. Довоєнний. Ви застали його двоповерховим в радянські часи? Коли ця надбудова була здійснена? Чи взагалі одноповерховим? Тобто це добудовано в радянські так, часи, так, а це вже недавно так, зовсім. Так. Я його застав одноповерховим. Отут от був ВНН кабінет. Який був дах? Ну, я маю цікавим чи простим? Звичайно. Не запам'яталось нічого особливого. Мама працювала у вас тут? Так, ВНН кабінет. Тобто вам там доводилося бувати? Було, так. Більше того, там проводили ялинки для дітей. Лікарів, ну, працівників медичних, не тільки лікарів, всіх. От там проводили ялинку. Ви бачите, такий капітальний, що, мабуть, з Австрії мав будуватися фундамент, щоб посадити зверху два фактично три поверхи. Так, так. І стоїть. Оцей ще будинок цікавий, що в глибині там стоїть. Я не маю фото, може. Там вище, так? Угу. Перед ним був пам'ятник Леніну. От, і той будинок, то був тубдиспансер, називався колись. Сам зор. От, і там теж рентген-кабінет був, теж мама там. А от він же є. Цей митний? Оцей, так. Отут от був рентген-кабінет. А потім стала інфекційна лікарня. Тут теж Ленін стояв? І отут от стояв Ленін. А ти коли їх зачинив? А цей був одноповерховий будиночок невеличкий. Тут видно, даже оком видно, що добудований, бачиш? Жаль тільки, що немає фотографій до воєнних, я принаймні не зустрічав. Капличка. Час застиг. Там і сестра моя працювала, вона була рентген-лаборантом. Двоюрідна сестра, теж вона тут працювала. Довший час вона там працювала. Якщо я не помиляюся, дали зараз гроші на добудову, має бути інфекційне відділення. Такий цікавий приклад.